19 година в ефірі «Харківські новини» на Суспільному. Я Світлана Стеценко. Жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. І у цьому випуску ми розповімо про наступне. Будівництво нової дороги на Салтівці, де пролягатиме та коли почнуть прокладати шлях. Запобіжні заходи затриманим після сутички на Римарській. Чи визнали провину підозрювані та що просили на суді? Пограбував квартиру та зламав собі обидві ноги. Харків'янка Ольга Кравцова розповіла, на що збирала викрадені кошти. Нову дорогу між Салтівкою та центром мають прокласти до кінця серпня наступного року. Її довжина – понад 2 кілометри. Про це сьогодні під час наради щодо її будівництва сказав міський голова Геннадій Кернес. Сьогодні до мерії прийшли і підприємці ринку Барабашово. Частина дороги має бути на місці торгових палаток. Про що говорили на зустрічі у сюжеті Софії Цвіткової. Велика зала міськради. Тут збираються посадовці та підприємці ринку Барабашово. Наша задача її построїти, ваша задача, значить, не опиратися, а допомагати місту розвиватися. Пасажиропоток, який на Салтівці зараз обмежений. Пасажиропотік на Салтівці зараз обмежений, в тому числі і ринком Барабашово. Він складає десь до 2000 машин на годину по різних магістралях. Машин в час по різним магістралям. Про наміри прокласти нову дорогу Кирне заявив на початку вересня. Реалізувати те, що було передбачено генеральним планом міста ще у 1953 році. Не може викликати сумнівів ні в кого, що це робиться під когось. Це робиться для міста і для містян. Майбутня дорога проходитиме там, де зараз розташований ринок Барабашово. Знести планують 3 торговельні майданчики та господарчі ряди. Це майже 1500 торговельних об'єктів, говорить Кернес. Цим підприємцям він пропонує розірвати договори з адміністрацією ринку та оформити їх з комунальним підприємством «Міський торговий ринок», який надасть інші місця. Торговому комунальному ринку буде виділено 2,5 гектари біля проспекту Ювілейного, так званий таксопарк. 50 лет юбилейный, короче, проспект Юбилейный, бывший 50 лет в ЛКСМ, это так называемый таксопарк. На данный момент это жизненно важная дорога для города Харькова. На даний момент це життєво необхідна дорога для Харкова. Ви пропонуєте перейти у комунальну власність сучасне місто. Кращі умови, все добре. Але в нас чомусь усі комунальні підприємства є збитковими. Навіщо нам вступати у неприбуткове підприємство? Знаходяться убиточними. Зачем нам заведомо вступати в убиточне підприємство? Не всі комунальні підприємства убиточні. Не всі комунальні підприємства збиткові. Мені важливо, щоб харків'яни змогли виїхати з місця свого життєвого простору спокійно, конкретно і зручно. Життєвого пространства спокійно, конкретно і удобно. Скільки бюджету Харкова коштуватиме нова магістраль, головна архітекторка міста Тетяна Полюванова відповісти не може. Говорить, остаточний проєкт ще не розробили. По прогнозам генерального плана, діючого генерального плану міста Харкова, за прогнозами чинного генерального плану міста, у 2025 році в нас буде 300 машин на 1000 мешканців, а це 150 тисяч машин на Салтівський житловий масив. І це лише приватний сектор. Нас просто очікує транспортний колапс. 150 тисяч машин на Салтівський житловий масив, тільки от частний сектор. Бачите, нас чекає транспортний колапс. Коли матимуть готовий проєкт та почнуть будівництво, посадовці строків не називають. Єдина дата від мера. Дорогу планують відкрити за рік, до наступного дня міста. Дорога буде построєна. Все, точка. Софія Цитко, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. По завершенню зустрічі кореспонденти Суспільного попросили прокоментувати будівництво цієї дороги концерн АВЕК, якому належить ринок. Речник концерну Сергій Зайцев сьогодні сказав, що ця дорога має політичне значення через конфлікт Геннадія Кернеса із Олександром Фельдманом. Сам Кернес під час зустрічі політичну складову відкидав.
Сьогодні ми бачимо з вами не несподіванку, сьогодні ми бачимо з вами не які ми зараз не навіть не сперечаємося з приводу правомірності. Ми бачимо те, що питання розвитку інфраструктури стало політичним. Це спроба фактично тиску на підприємців. Трьом підозрюваним у сутичках на Римарській обрали запобіжні заходи. Двом представникам громадської організації «Фрайкор» – домашній арешт у нічний час. Ще одному підозрюваному з Івано-Франківщини – тримання під вартою. Про що на суді розповіли підозрювані у сюжеті Маргарити Дешкіної. У залі Дзержинського райсуду із плакатами представники громадських організацій «Фрайкор», «Традиція та порядок», «Правий сектор» та «Нацдружини». Тут вибиратимуть запобіжні заходи підозрюваним у справі про сутички на Римарській. Усіх підозрюють у нападі на працівників правоохоронних органів. Двоє затриманих – з «Фрайкору». Ось на лаві підсудних – перший підозрюваний. Ростиславові Федорко – 23. Він родом з Івано-Франківщини. Що робив у Харкові – не говорить. Його захисник перед початком читає молитву. Отче наш, сущий на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволь нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Анатолій Тарасенко просить не тримати свого підзахисного за склом. Суд клопотання задовільняє. Значить, клопотання, які надійшли. Слідчий Комарово, прошу вас. Прокурор просить арештувати чоловіка на час слідства. Враховуючи те, що ця особа переховувалася від органу судового розслідування в іншому місці та знов вчинила кримінальне правопорушення вже на території міста Харкова, є обґрунтована підозра вважати, що вона, перебуваючи не під вартою, може уникнути від участі в слідчих діях. Його захисник просить не вибирати ніякого запобіжного заходу. Немає ніяких відомостей про те, що він знаходиться в розшуку. Немає ніяких відомостей про те, що в нього обраний якийсь запобіжний захід. Підстав для обрання мені такого запобіжного заходу немає. Я готовий відвідувати слідчі дії і не потребую утримання під вартою. Запобіжний захід вибирають майже 4 години. Суд ухвалює. Чоловік перебуватиме під вартою 2 місяці без застави. Гайба! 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 Система ще раз показала, що вона буде робити із тими, хто її не перевіряє. Анатолій Тарасенко каже, рішення оскаржать. Завтра ми подамо апеляцію на це рішення. Ми будемо просити не обирати запобіжний захід взагалі. По тому запобіжний захід вибирають другому підозрюваному. Це представник громадської організації «Фрайкор» Максим Сахненко. Йому 21, він студент. Прокурорка просить домашній арешт у нічний час, щоб підозрюваний міг ходити на пари. Адвокат заперечує. У нас немає складу злочину, у нас немає даних про те, що особа отримала будь-які ушкодження. Я прошу відмовити в повному обсязі. Максим Сахненко підозри не визнає. Чи брав участь у бійці та що робив у неділю на Римарській, відповідає так. Нічого не можу сказати з цього приводу. Знаходився, гуляв з друзями. Як завели до райвідділу. Забризали, повалили, збили з ніг та повезли. Клопотання прокурора задовільняють. Сахненку призначають нічний домашній арешт на 2 місяці. Під домашнім арештом на час розслідування справи перебуватиме й третій підозрюваний у справі. Маргарита Дешкіна та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків. Сутички на вулиці Римарській сталися у неділю після акції за традиційні сімейні цінності. Це був силовий конфлікт між поліцією та представниками громадської організації «Фрайкор». Проти двох правоохоронців застосували газові балончики. Один поліцейський отримав опік очей. Тоді до відділу поліції доставили 17 людей. Трьох з них затримали. Їм оголосили підозру за статтею «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Розслідування у справі триває.
Рух машин біля стадіона «Металіст» заборонений через футбольний матч. Зараз на екрані ви бачите вулиці, які закрили для автівок. Це вулиця Храмова, Державінська, провулок Власівський, вулиця Плеханівська на ділянці від Молочної до Польової. Проїзд тут обмежили з 7 вечора до 1 ночі. За даними мерії, на стадіоні змагатимуться команди «Шахтар» і «Манчестер Сіті». На цей час автобуси, які їдуть біля стадіону, також змінили маршрути. Метрополітен і трамваї курсуватимуть до 1 ночі. Штормове попередження оголосили у Харкові через пориви вітру та дощ. Про це розповіла головний синоптик Харківського гідрометцентру Євгенія Ляшенко. Вона каже, сьогодні очікується вітер швидкістю 15-20 метрів на секунду, стовпчики термометрів піднімуться до 17 градусів тепла. Вдень дощитиме, ввечері без опадів. Цієї ночі температура повітря опуститься до 6 градусів з позначкою плюс. Завтра, за словами Ляшенко, буде хмарно, місцями короткочасний дощ. Вдень до плюс 17 градусів. Поліція розшукує чоловіка, який разом з напарником пограбував квартиру на Салтівці. Подільника тиждень тому затримали мешканці будинку, де сталося пограбування. Чоловік вистрибнув з вікна на другому поверсі та зламав обидві ноги. Потерпіла харків'янка Ольга Кравцова каже, понад 3 роки збирала викрадені кошти на операцію. Їх не знайшли. Надія Шостак продовжить. Він розкорочив тут усе. Він шукав, мабуть, цінності і дивився навіть ложечки. Він знайшов сумку для ноутбука, він вже збирався ноутбук вкладати, планшет вкладати. Я не брала ж їх з собою. Харків'янка Ольга Кравцова мешкає у 5-поверхівці на Салтівці. Разом з братом та мамою. Тиждень тому їхню квартиру пограбували. Вкрали гроші, які я збирала на операцію, 2,5 тисячі доларів. Ювелірні прикраси, там їх було небагато. Там було цепочка з кулончиком, сережки і кільце. Ольга каже, має інвалідність через генетичну хворобу, яка руйнує суглоби. І ніколи такого не було. У нас всі сусіди знають, що в мене в родині 3 людей з інвалідністю. Нас ніколи не ображали. Нам, мені всі допомагають, якщо щось треба. Він зайшов, він побачив, як костелі стоять, він побачив інвалідну коляску другу мою. І все одно він таке зробив. Потерпіла говорить, чоловік вдерся до квартири через вікно на кухні. Вдома нікого не було. Вікно не зламане, воно було в режимі форточки. Він сітку витяг і відчинив, заліз. Якось, не знаю. Гармидер влаштували у всіх кімнатах, говорить Ніна, мати Ольги. Вони в моїй кімнаті там шукали, там подивилися таблетки, там кругом ліки, вони кинули все, так витрусили, те, що там побачили. Його сполохали сусіди, почали дзвонити в двері, кричати, грюкати. Він бросив всі речі, які він збирався складати в сумку. Саме з цього вікна чоловік, якого підозрюють у крадіжці, тікав. Він вистрибнув вниз та зламав ноги. Саме тут його і знайшли сусіди. Вони викликали швидку та поліцію. Чоловіка затримали. Він має 4 судимості. Зараз перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Підозрюємо оголосили за статтею «Замах на крадіжку», говорить речниця поліції Евеліна Черепахіна. Слідчо-оперативною групою на місце був виявлений 27-річний, недільно працюючий, раніше судимий за майнові злочини, чоловік. За слів останнього, він, маючи намір на скоєння крадіжки, проник до квартири, розташованої на другому поверсі вказаного будинку, але, помітивши, що його викрито, зробив спробу втекти. Черепахіна каже, те, що вкрав гроші, чоловік заперечує. Факт викрадення ювелірних виробів підтвердився, але вони проходять як речові докази, та після того, як будуть проведені усі необхідні слідчі дії, їх буде повернуто власникам. Ці гроші на операцію для Ольги родина збирала понад 3 роки. Взимку їй мали встановити ендопротези колінних суглобів, говорить потерпіла. Це десь близько 200 тисяч гривень. 200-230 там плюс-мінус після цієї крадіжки. Я звернулася на Фейсбуці, я написала, я попросила у людей про допомогу, бо моя родина самостійно не зможе справитися. За версією слідства, біля будинку на підозрюваного чекав подільник. Його оголосили у розшук. Викрадені гроші не знайшли. Надія Шостак, Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.
150 резервістів з Харківської та Сумської областей нині проходять двотижневі навчання на Черкащині. Сьогодні вчилися збирати і розбирати автомат, стріляти, надавати першу медичну допомогу. Як відбуваються навчання, бачила наша колега з Суспільного Ольга Котляр. Підходячи до нього, беремо за ручку, сідаємо на контроль, ручка на больовий. Зрозуміло? Зброя направлена на нижню частину тіла. Викладач з особистої безпеки Роберт Микертичан показує групі резервістів, як безпечно затримувати порушника на кордоні. Найголовніше, каже він, чітко озвучувати команди і не метушитися. Кожен військовослужбовець повинен вміти поводитися з спецзасобами. Не тільки вміти, а й законно і правильно їх наносити та одягати, тому що від цього залежить їхнє життя та їхнє здоров'я. Затримання, обшук і конвоювання правопорушника зараз відпрацьовує 37-річний Олексій Смаль. Чоловік родом із Сум, раніше служив у інженерно-саперних військах. Державний кордон, бувають різні случаї. Це і перевезення зброї, і перевезення наркотичних, а також вибухонебезпечних речовин. Ну, а досвід для того, щоб знати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ось таким чином відтягнули його. Чим сильніше ви затягнете, тим менше вам потрібно буде крутити. Проклеїли декілька сантиметрів. На стадіоні головного центру інша група резервістів вчиться зупиняти кровотечу. Інструкторка з тактичної медицини Вікторія Чайка помічає перші помилки військових. Стараються надавати всім домедичну допомогу, але, на жаль, в умовах бойових дій всіх спасти неможливо і тим самим підставляють себе під обстріл. Тому ми завжди акцентуємо увагу, перш за все, на власну безпеку. Ще один етап завдань – стрільба з модернізованого кулемета Калашникова. Харків'янин Юрій Шаболта з цю зброю в руках тримає вперше. Чоловік 3 роки служив у зоні операції об'єднаних сил у лавах 92-ї окремої механізованої бригади. Каже, найчастіше йому доводилося застосовувати важку артилерію. Черга, мішень впала, піднялась, черга, мішень впала, піднялась. Ну, результат, як можна краще, щоб вона лягала. Це значить, ми цілі уразили. Збори на базі головного центру підготовки молодших спеціалістів Держприкордонслужби України в Оршанці організували для резервістів Сумської і Харківської областей. Зі слів заступника начальника головного центру з навчальної роботи Олександра Герасимюка, до кінця року навчання планують провести для 600 військових. Вони будуть під час мобілізації призвані до прикордонної служби і будуть виконувати завдання в відповідності до своїх посад, які вони займали колись, коли проходили службу в прикордонній службі або в інших силових структурах чи в Збройних силах. Вони будуть охороняти державний кордон або виконувати завдання з відбиття збройної агресії. Завершиться навчання у п'ятницю 20 вересня. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина. І це усі новини на сьогодні. Про інші читайте на нашому сайті та на сторінках UA-Харків у соціальних мережах. Ми є у Фейсбук та Телеграм. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня». Говоритимуть про бієнали молодого мистецтва. Гості програми – піар-директорка заходу Іванна Скиба-Якубова та співавторка проєкту «Архів відсутній» Вікторія Дор.